Знайомтесь, це Артемко. Йому вже 2 роки. Він вміє самостійно ходити, розрізняє кольори і вчиться говорити. Марина, його матуся, продавала через інтернет-магазин візок і ледь не натрапила на шахраїв. Все розпочалося із звичайного телефонного дзвінка, ніби покупця. Вартість товару колишнього вжитку чоловіка задовільняла, тому домовились одразу і про перерахунок коштів. Погодився одразу все оплатити, але сказав, що користується послугами іншого банку, тому потрібно виконати нехитру операцію через термінал. У гарному настрої Марина із сином поквапились до найближчого відділення банку. Коли я підійшла до банкомату, він мені розповів, що треба вводити, і коли я ввела, вияснилось, що я якби повинна йому переслати ці кошти. Отож, дівчина схаменулась і відмінила банківську операцію. Та менш ніж за хвилину пролунав дзвінок. Позвонив співробітник банку, сказав, що я нібито здійснила операцію, але не закінчила її. І сказав, що якщо я не здійсню цю операцію, мені заблокирують карточку. Марина відмовила співрозмовнику і отримала у відповідь декілька нецензурних слів. Відтоді дівчина намагається не користуватися послугами сумнівних інтернет-магазинів. Неприємний випадок, який з нею трапився, став хорошим уроком. Ну що ж, переглянув актуальний сюжет. Зараз будемо говорити з нашим ранковим гостем про інформаційну безпеку саме в такому ключі, як захистити себе, свої дані та свою інформацію. Далі розмова з ранковим гостем. Дозвольте, я представлю, Андрій Цюрисов, директор комп'ютерної академії, завітав до нас. Доброго ранку, цього сніжного ранку завітали до нашої ранкової студії. Тож будемо говорити сьогодні про інформаційну безпеку в інтернеті, як захистити себе. І перше запитання, все ж таки, думаю, логічне і загальне, які джерела небезпеки є в інтернеті. Тому що, що говорити, всі ми користуємося щоденно, і діти, і дорослі, які ж джерела небезпеки. Вам слово, будь ласка. Да, добрий день, ще раз, друзі. Понимаете, безопасність как в обычной жизни, так и в интернете, они непосредственно связаны. Все хотят себя обезопасить, и, соответственно, для того, чтобы обезопасить себя в интернете, нужно меньше передавать своих данных, персональных именно данных, в сеть интернет. Либо передавать это на проверенные источники, на проверенные сайты. Как мы увидели по сюжету перед этим, девушка передала свои данные на опасный сайт, и, соответственно, эта информация попала к мошенникам, и они уже начали вымогать из нее денежные средства. Таким же образом нужно поступать и всем пользователям сети интернет. Быть внимательным, кому и какие данные они передают. Ни в коем случае не передавать данные, которые связаны с финансовой деятельностью, жизнедеятельностью. Особенно следует внимание уделять тому, если вы уезжаете в отпуск или покидаете свое жилище, так же самое эту информацию не оставляйте. Это могут воспользоваться этим мошенники в сети. Угу. Дивіться, ви говорите, що треба користуватися перевіреними сайтами, надійними. Як дізнатися, що той чи інший сайт надійний? Тому що їх безліч, так, їх речі, просто мільйони. От я відкриваю користувач, як мені дізнатися, що сайт, що ним варто користуватися? Основне – це, опять же, та же сеть. То есть необходимо заходить и смотреть отзывы про данный сайт. Доставлялись ли товары вовремя, все ли было хорошо, соответствовали ли товары тому качеству, которое заявлено. Переводили ли вы деньги там, ну обычно сайты, которые надежные, они все-таки могут работать не только по предоплате. То есть пришел товар, вы его просмотрели, после этого уже оплату вы произвели. Вот. Основные требования вот такие. Добре, ще є, якщо нагадаєш мені, Іро, фішинг. Поняття, таке різновид шахрайства дуже популярний у нас як фішинг. Що це таке, яка його мета? Тому що дуже багато в інтернеті відкликів таких ось, що ось фішинг ось крадуть там якось. От що це таке? Ну, основная масса – это все-таки крадеж идет с платежных карточек. То есть не передавайте свою информацию, не передавайте коды, которые написаны с обратной стороны карточки, не распространяйте свой пин-код, и тогда вы не попадете на эти уловки. Тобто фішинг це заключається, от зараз ми можемо бачити, да, от вивели таку картинку, тобто да. Це одна із його основних. Да? От що нам із цього можна вводити, подивіться на плазму, ви
режисери, покажіть нам. Значить, номер карти і ЦФАУ-коди. Можемо ми їх вводити чи ні? ЦВАЛ-коди желательно не вводить не вообще. Да. От це тобто, основне. А якщо воно вибиває, що введіть, то інакше не буде операції. Тобто цього це дуже важливо. Це не робити краще. Запам'ятайте, будь ласка, шановні, ось це є той Вичехрайство фішинг, коли не можна. Ви щойно бачили на своїх екранах коди, які не можна вводити для того, щоб не попасти на гачок до шахраїв. Так, добре. Я думаю, ще таке актуальне питання. Соцмережі зараз дуже популярні. Так. У мене взагалі дуже багато питань з цього приводу. Давайте почнімо просто спочатку з паролю. Як правильно зробити точно безпечний пароль, щоб не вкрали якісь дані, не читали повідомлення, не пересилали там іншим комусь, не крали через акаунти гроші. Ось як зробити дійсно той пароль і чи можна цей пароль використовувати на всі сайти, чи краще міняти? Смотрите, значит, основные требования к паролю – это минимум 10 знаков, и чтобы знаки были не только английского шрифта, но и русского можно шрифта, и цифры, и знаки такие, как слэш, знак доллара и что-то такое. То есть, чем сложнее будет пароль, тем сложнее будет его сгенерировать и украсть у вас какие-то данные. На разных сайтах однозначно нужно вводить разные сайты, разные пароли. Поскольку вы, может, где-то записали пароль, могут это люди увидеть и предположить, что вы для экономии времени и будете вводить точно такие же пароли на все остальные сайты. Угу. Поэтому однозначно на разные системы, разные соцмережи нужно вводить разные пароли. Тобто не можна використовувати. Один і той же пароль. Так, треба зараз задуматись, замислитись стосовно цього. Так, добре. Паролі визначили. Потім ось інформацію, яку можна викладати, яку не бажано. І як, можливо, це можна приховати? Смотрите, ту, которую можно, ну, однозначно, это фамилия, имя, отчество можно выкладывать, ничего в этом такого нет. И, опять же, приятно общаться с человеком в соцсетях, если ты видишь реально его фамилию, имя, отчество и понимаешь, с кем общаешься. Да, совершенно верно. А не котика, собачка. Совершенно верно, да. То есть, если вот к вам, к примеру, звонит номер телефона, который неизвестен, да, но он пишется на экране, вам будет уже... Скажем так, с одной стороны, уже боязно, да, даже поднять этот номер телефона, а вдруг это действительно какие-то шахраи вам не звонят. Вот, поэтому однозначно на свою фамилию, имя, отчество можно выставлять. Ты же нельзя выставлять, ну, как по моему мнению, опять же, то есть место жительства можно не выставлять точное свое, опять же, это могут попасть в ненужные руки. Также можно не выставлять, даже нужно не выставлять данные о своем проезде каком-то. То есть вы можете, могут отследить вас, где вы находитесь в данный момент времени, куда вы планируете, и этим воспользоваться. Тобто, то есть, вполне... поїхав кудись, виклав місце знаходження, і тебе вже вирахували. Нічого. Скажіть, а чи можна якимось чином зрозуміти, що мої дії відстежують в інтернеті, чи ні? От, як я, чи це тільки відчуття своє маю, інтуїцію, чи ні? Чи якось можна відстежити? Скажу чесно, на самом деле, всі ваші дії в інтернеті, вони все одно накапливаються. Оскільки ви заметите, от як ви, наприклад, ищете якусь для себе річ, нужну зараз, на даний момент, і потім уже через час вам такая контекстная реклама всплывает на вашем экране. Угу. Это значит, что поисковики в любом случае привязываются к вашему IP-адресу, к вашему мобильному телефону в частности, и отслеживают, какую рекламу вам необходимо давать. Это таргетинг так называемый, это вид рекламы, который используется в сети интернет. На самом деле в этом ничего плохого нет, поскольку эта данная функция, во-первых, экономит ваше время, поскольку вы, может, забыли, вы искали и забыли, да, что вам эта вещь необходима, а на самом деле потом всплывает на экране, вы вспомнили, и вы экономите свое время на поиск данных вещей. Следующий момент, это все-таки экономит... непосредственно уже и трафик интернета, то есть не так забивается интернет. То есть вот эти вот моменты, здесь, как всегда, более философский вопрос, палка о двух концах. То есть если узнают, чем вы интересуетесь, будут вам постоянно слать такие сообщения. Вам, возможно, вы уже приобрели, вам это уже не нужно, вам будет это надоедать. Поэтому здесь такой момент, скажем так, философский. Я считаю, что такая функция должна как отключение таких вещей.
Ну, это моє мнение. Андрію, запитання від наших глядачів. Вони щойно слухали нас і кажуть, що всі коди від картки вимагають при оплаті за квитки на потяг, до кінотеатру, комунальні послуги. Як бути в таких випадках? От зацікавило це питання, що з кодами на картках. Прокоментуйте, будь ласка. Смотрите, значит, необходимо пользоваться такими услугами, как Приват 24, ну, к примеру, да, платежными системами, которые используют шифрование. Особые методы шифрования, и они несут персональную ответственность за распространение таких данных. И они не будут рисковать своей репутацией и теми доходами, которые они получают, на предоставление информации третьим лицам. Это во всем мире используется довольно-таки на высоком уровне. Ще одне запитання від глядачів. Нас дивляться, кажуть, дуже часто ми переходимо на шкідливі сайти через ссылки, які нам пропонують. Начебто і не хочемо переходити, але так виходить. Що бути в цьому, як бути в цьому випадку? Що робити? Во всіх веб-браузерах є блокировка всплывающих окон. Если этот веб-браузер, тем более у вас легальный, загружен официально, то есть, соответственно, платный браузер, можно так сказать. Если все, что взломано, все, что бесплатно загружено, оно, как правило, является с такими функциями, как всплывающие окна, причем не фильтруется на стороне пользователя. Обычно все интернет-провайдеры, которые используют современные технологии, они эти вещи блокируют. Ну, как правило... Тобто це ще може захистити. Ну просто от навіть у мене була ситуація, що надіслали повідомлення, я перейшла, ну от не було цього от віконечка, не вспливло. І от що робити в такому? Воно почало загружати щось. Ну я потім не відкривала, бо побоялася і прочитала, що. Ну от як зрозуміти спочатку, відкривати чи ні? Ну ви це на самом деле не поймете. У вас должно стоять хороша вірусна, антивірусна система. То есть, соответственно, если, как правило, такие для чего делаются? Для того, чтобы установить систему или программу шпион на ваш компьютер и у вас забрать какие-то данные, необходимые для других пользователей, либо из вредности даже вполне может быть. Поэтому ваша антивирусная система, она постоянно обновляется, обновления какие-то там подгружает, и она как раз заточена под эти вещи, чтобы блокировать нежелательные такие всплывающие окна. А еще питання, як взагалі ми стаємо, от, якоюсь цілею шахраїв. От чому саме наш аккаунт можуть зламати, чому саме нас хочуть там примусити щось заплатити чи купити, ось як в такому плані? Смотрите, було завжди цікаво, ну чому там я, можливо, стала жертвою, так, чому кожен інші, сам так? Себе питає, чому я, але це кожен другий, напевно. Смотрите, опять же, можуть смотреть по вашій активності в сети інтернет. Якщо ви, соответственно, заходите на якісь дорогі бутики, да, или, допустим, інтересуєтесь вещами, которые, стоимость которых довольно-таки висока, ну, относительно, да, как в нашому понимании. Може, я просто для цікавості зайшла. Може, і для інтересу, но поэтому они не могут определиться, скажем, да, поэтому они, скажем так, пул IP-адрес они атакуют. То есть у нас для Украины, например, выделены определенные IP-адреса, и они разделены по интернет-провайдерам. Вот они пул IP-адресов определенных атакуют. Кто уже откликнулся на этот, то с тем они уже дальше работают. То есть вы интерес проявили какой-то, получили они обратную связь от вас, они дальше начинают уже работать непосредственно с вами. А вони це хто? Це хакери, чи кіберзлочинці, чи шахраї? От хто ці люди і де їх шукати? Де вони знаходяться? На самом деле очень тяжело следить, кто стоит за всем этим, понимаете? Определенно без поддержки специалистов в сфере IT они не обходятся. Ну, как правило, специалисты в сфере IT не по своей сути они добрые люди, которые часто могут даже не ведать, что творят. Да? То есть правильная манипуляция людьми, психологическая работа с этими людьми. Кто-то ради интереса это делает, а получится у меня или нет. То есть в основном, конечно же, над этими людьми стоят тот, кто заинтересован больше всего в денежной выгоде. Вот, как обычно, легкая нажива всегда вызывает к себе интерес. Краще бути обережним. Дякую вам. Таке питання ще в майбутнє трішечки зазирнемо. Як ви думаєте, що буде з інформаційною безпекою, з кібербезпекою в майбутньому? Адже вже вигадують такі мега-програми просто. Всі ті спеціалісти такі розумні. Чи будемо ми захищені більше в майбутньому, ніж є зараз? От це можливо взагалі, хоча б теоретично чи ні? І практично, безумовно. Да, согласен з вами. Розвитие IT-направлення йде большими шагами. Все, що автоматизувати можна, будет однозначно автоматизируют. И вы понимаете, вот как и в обычной жизни, как и в интернет-жизни, все на самом деле зависит от пользователя. Чем больше мы будем внимательны, тем больше мы защитим сами себя. Однозначно будут разрабатываться системы на упреждение, на защиту от DDoS-атак, от хакерских атак и от всего остального. Но на процентов 30-40 все равно зависит это от нас.
непосредственно от пользователя, насколько мы будем осторожны. Я зрозуміла. Тобто залежить все від нас. Підрезюмуємо нашу розмову, що ми повинні бути уважними, обережними, слідкувати за своїми діями, тому що шахраї слідкують за нашими діями так само. Ми вам щиро дякуємо. Андрій Цюрисов, директор комп'ютерної академії, був у нас в гостях.